Координаційний центр Волині надіслав 200 тонн м'яса для українців у зоні бойових дій. Як повідомляє центр у телеграмі, за добу 14 березня вдалося надіслати 5 заповнених вагонів, яких зібрали близько 200 тонн м'яса, м'ясопродуктів та напівфабрикатів. Така гуманітарна допомога нині прямує до наших земляків, які перебувають у містах, де ведуться запеклі бої за нашу свободу та незалежність. Вантаж вдалося зібрати за допомогою волинських бізнесменів, які оперативно відреагували та забезпечили м'ясними продуктами.